У 6 працівників «Інфокс» водоканалу виявили COVID-19. На підприємстві зазначили інфекцію, діагностували під час планового ПЦР-тестування. У захворілих симптомів немає, наразі вони на самоізоляції. 7 инфицированные находятся под присмотром семейных врачей, которые уже на свое усмотрение решают, необходимо госпитализироваться человеку или нет. Закривати підприємство на карантин поки не планують. Усі працівники продовжать працювати у штатному режимі. Приміщення «Інфоксводоканалу» дезінфікують. Зазначимо, за останню добу на Одещині зафіксували 72 випадки коронавірусу. Для пацієнтів з пневмонією та з підозрою на COVID-19 відкриють відділення 5-ї лікарні. Усіх захворілих з підтвердженим діагнозом переводитимуть до інфекційної лікарні.